Він все на небо дивився. Дивився на небо, бо мріяв стати льотчиком-винищувачем. Проте доля внесла свої корективи. Ярослав Костишин – військовослужбовець, майор мобілізаційного відділу військової частини А-3013. З вересня 2014 року чоловік перебував у зоні проведення антитерористичної операції у зведеному загоні повітряних сил ЗСУ «Дика качка». Про те, що Ярослав невдовзі відправиться на схід, його дружина Світлана здогадувалась. Каже, це було лише питанням часу. Ми заходимо в якийсь магазин, він там дивиться на спальні мішки, то ще на щось таке, то мені те потрібно, то те, то якийсь фонарик. Ну, я не думала, що це буде... Я, в принципі, знала, що рано чи пізно він все одно туди поїде. Та Ярослав Костишин бував на сході майже від початку АТО. Вони возили вантажі, і от він часто їздив туди, як там старші машини, коли відправлялись ці вантажі, боєприпаси і все. Він все це бачив на там, ну я не буду говорити, де він їздив. Ну він просто їздив, і це було ще починаючи з весни, десь напевно, що з кінця весни, от він постійно їздив в командировки і возив оці вантажі. Матір військового Марія Миколаївна каже, син ніколи не казав, де знаходиться. Рідні могли тільки здогадуватись про місце перебування Ярослава. Кожен день ми спілкувалися, але він не говорив, куди він їде. Їду, мам, їду. Я вже так, знаєте, розвертаю ту карту в комп'ютері. Куди ти їдеш? Вище Дніпра, Дніпропетровська, де ти? В Донецьку, туди-сюди. Трошки нижче, трошки вище. І я так, знаєте, ми толком не знали, куди він поїхав. Чоловік загинув 27 жовтня 2014 року від осколкового поранення під час обстрілу в районі Донецького аеропорту поблизу міста Авдіївка. Поховали чоловіка у рідному селі Томашівка Ярмолинецького району. Розказували, потім він зайшов, там в них був такий ангар. І він в тому місці він був один, більше поряд нікого не було. І почався обстріл, снаряд, яким його поранили. Ще потім трішечки пробіг після цього поранення, потім впав і вже був без свідомості, і за хвилин 10 лікар констатував смерть. Через 2 роки після смерті військові товариші пам'ятають про Ярослава та його сім'ю. Він був одним з найкращих і з найяскравіших патріотів нашої країни. І Ярослав Мирославович один з перших просився бути начальником варти. Коли він був начальником варти, ні один автомобіль не виїхав без державного прапора України. Коли він проводив розвод добового наряду в частині, він ніколи не говорив «Здравствуйте, товариші», а говорив «Слава Україні». Пам'ятаю Ярика, я вважаю, більше чоловіка, любящого Україну, я в своїй житті не зустрічав. Даже на фронте, когда все говорят по-русски, или на русском языке практически, все команды отдаются и получаются. Один Ярослав никогда не говорил на русском языке. Мы помним, как Ярослав рассказывал, что в его селе только 2 флага – над сельрадою и над его домом. Ярослава Костишина нагородили орденом за мужність 3-го ступеня та відзнакою за оборону Донецького аеропорту. Посмертно. У військового залишилась дружина та 2 доньок. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін із Ярмолинецького району для інформаційного випуску.